Друзі, привіт! До вашої уваги лототінка. Це жіноче взуття. Взуття, над яким треба трошки почаклувати. У лоті 9 пар. Є чобітки осінні, тапочки та такі домашні чобітки. Зараз роздивимось всі браки детальніше. Так, почнемо з цих чобітків. Це натуральна замша, її треба пофарбувати. Розмір 38. Тут трошечки ниточка стирчить. Далі. Теж чобітки з натуральної замші. З боку є блискавка, розмір 38. Ну, вони в досить непоганому стані, трошки їх треба зачистити. Такі самі, розмір 37. Далі чобітки із екошкіри з модним носочком довгим, розмір 37, тут трошки пошкрябані носочки, треба буде зафарбувати. Далі тапочки з натурального хутра, розмір 36-37, тут трошки відрізняється хутро і тут така невелика затертість. Далі домашні чобітки з балабончиками, їх 4 штуки. Вони потребують прання та, можливо, десь треба трошки підшити. Це у нас розмір 37, 38. Та 2 41. Ось тут треба трошки підшити буде. Замовляйте цей лот у наших менеджерів. Всім дякую за увагу та гарного настрою.